Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про заборгованість по заробітній платі у Дніпропетровській області та вимоги законодавства. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінос. Добрий вітаю день. Вас. Пані Вікторія, розкажіть же, яка ситуація із заборгованістю по заробітній платі в нашому регіоні на сьогодні? Сказати, що заборгованість по заробітній платі в нашому регіоні тільки існує, не можна. Тому що взагалі в зв'язку з воєнним часом багато підприємств, які релоковані, які, наприклад, лишилися свого там основних засобів, для які там виробники, які виробляли деякі виробництва, які продукцію виробляли, залишились або переведені в більш-менш спокійні території. Тому сказати, що про заборгованість тільки в нашому регіоні, не можна. Заборгованість у нас обліковується управлінням статистики, ми співпрацюємо з ними. Вони надають нам наявну заборгованість по заробітній платі, і ми в цьому напрямку працюємо. Яка робота саме нами проводиться? Значить, ми перевіряємо підприємства, направляємо листи спочатку з метою проведення профілактичної роботи, для того, що якщо в них є якісь резерви у підприємства, у роботодавців, які мають заборгованість по заробітній платі, щоб вони мали можливість або скористатися стягненням з дебіторів своїх, яким вони надавали послуги виплатити заробітну плату. Якщо ці заходи не дають ніяких результатів, ми, звичайно, виходимо на проведення перевірок. Тобто в нас є, як і консультативна робота, і превентивна до перевірок, і ми виходимо на перевірки. Тільки наша служба має право перевіряти ці питання по заробітній платі. Але ж, як можна сказати, що деякі підприємства і розвиваються і зменшують заборгованість, але ж є поточні розрахунки, які потрібно розраховуватись. Тобто вони, як можна сказати так, спробують вирівняти ситуацію. І ми не сторонники того, щоб цих роботодавців наказувати. У нас така гнучка система, ми проводимо перевірки і видаємо приписи. Приписи про усунення виявлених порушень. Я трошки детальніше розповім про це. Так, пізніше зачепимо цю тему. Хочеться зараз дізнатись, як можуть себе застрахувати, можливо, роботодавці або ті, хто влаштовується на роботу, от перевірити, чи є вони в переліку боржників, які налічуються по області. Так, є в нас на нашому сайті Державної служби з питань праці України реєстр боржників. Кожен працівник перед тим, як влаштовуватись на роботу, має право, це відкриті джерела, має право скористатися цією інформацією. Там наведений перелік підприємств, їх сума заборгованості, адреса розташування, і це вже унеможливить працівника від того, що він не буде обізнаний, чи цей роботодавець є боржником. Бо це дійсно за собою може потягнути невиплату або несвоєчасну виплату. Або несвоєчасну виплату. Зараз працівник працює, щоб задовольнити свої життєві необхідні умови. Пані Вікторія, в яких випадках це можливо перевірити? Чи всі дані відкриті, доступні? Можливо, щось вводити додатково? Треба якусь інформацію для цього? Додатково не потрібно. Через пошук ця таблиця відображена в форматі Excel. Можна через пошук знайти, ввести назву підприємства. Або якщо працівник знає код ЄДРПО, це індивідуальний номер підприємства. І відображення одразу з'явиться на екрані. Тобто на сайті Державної служби з питань праці є такі дані, вони відкриті, немає обмежень для людей, працівників. Дякую.
Ви зрозуміли. І чи існують покарання, санкції за несвоєчасну виплату зарплати або неповну виплату, які можуть бути підстави для цього? Так, дійсно є передбачена відповідальність. Це дуже серйозне порушення невиплати заробітної плати. Вона передбачає адміністративну відповідальність і передбачає відповідальність у вигляді фінансових санкцій. Але ж за умови, коли роботодавець не виконав припис про усунення порушень. Коли проведена перевірка, складений акт, винесений припис, у приписі визначено термін виконання його. І, звичайно, інспектор праці, коли перевіряє підприємство, надає термін для усунення недоліків. Цей припис і терміни усунення недоліків обговорюються з роботодавцем. Це така умова винесення припису для погашення заборгованості. Тобто припис про усунення виявлених порушень з питань законодавства виноситься з метою урегулювання цього порушення і виконання вимог. Наприклад, роботодавцю винесений припис погашення заборгованості терміном на 3 місяці. Роботодавець надав документи, що протягом місяця він не зможе погасити заборгованість. Протягом 3 місяців в нього є реальна можливість. Він надав графік погашення. Хочу звернути увагу роботодавців, що графік погашення заборгованості по зарплаті є також підтвердженням, що роботодавець вживає всі заходи, тобто він надає її такий графік нам, і ми відповідно відмічаємо, коли на якій стадії виконання йде припису відповідно цього графіку. Контролюється все, так. Якщо, наприклад, протягом 3 місяців роботодавець виконав цей припис, тобто санкції не застосовуються, така умова для роботодавців. Якщо роботодавець не зміг виконати з певних об'єктивних або необ'єктивних причин, ми перевіряємо такі приписи. Тому після того, як проведена перевірка, виконання припису і актом буде встановлено, засвідчено, що роботодавець не виконав цей припис, будуть застосовані штрафні санкції. Це вид санкцій, передбачений у статті 265 Кодексу законів про працю у розмірі 3 мінімальних заробітних плат, які встановлені на дату виявлення порушення. Ну, скажімо так, це 24 тисячі з 1 квітня 2024 року. 24 тисячі гривень, так? А от на сьогодні вже є цифра, скільки складено таких санкцій і хто ці боржники? Насправді перевірено 53 суб'єкти господарювання роботодавців, які допустили порушення. З них не виконали приписи 15 суб'єктів господарювання. На сьогоднішній час матеріали по застосуванню штрафних санкцій передані до уповноваженої особи, яка уповноважена виносити штрафні санкції і на даний час перебувають на розгляді. А хто ця уповноважена особа? Хто приймає це рішення? Це в нас керівник нашої служби. Ага, зрозуміло, дякую. За вашими спостереженнями, висновками, от які причини невиплати заробітної плати чи заборгованості на підприємствах, організаціях, установах? Головна причина зараз – це невиконання умов, невиконання контрактів за виконані роботи. Тобто роботодавці намагаються із практики, роботодавці намагаються працювати, працівників не залишають наодинці, якщо щось іде в них не так у їх діяльності. І виходить так, що дебіторська заборгованість, яка не погашена замовниками, вона дійсно приводить до таких наслідків, що заборгованість по заробітній платі. Ну, це основна причина. А також ми зараз перебуваємо у воєнному часі, і ситуації форс-мажорні насправді є, і буває таке, що підприємства лишаються своїх основних засобів і потім намагаються якось працювати далі.
то така ситуація. Дійсно, ситуація складна в країні, і кожен підлаштовується. Підлаштовується, так. Які дасте поради для тих, хто все ж таки у скрутній ситуації, можливо, підприємства, установи, які все ж бачать, що, можливо, скоро буде якась несвоєчасна виплата заробітної плати або неповна, що порадити? Пораджу, звичайно, звертатися до нашого управління, тому що не завжди працівник розуміє умови законодавства, при яких умовах виникла заборгованість по заробітній платі. Якщо, наприклад, працівник звернеться до нас і протягом місяця в нього є якісь затримки 1-2 дня, це не буде заборгованість по зарплаті. А якщо вже більше 2 місяців виникла заборгованість по заробітній платі, і до роботодавця працівник вже звертався, але роботодавець не надав йому пояснення причини. Тобто, я хочу сказати, звернути увагу і працівників, і роботодавців. Для урегулювання ситуації завжди потрібно розмовляти. Це як в сім'ї. Якщо якесь питання не вдається вирішити, це завжди шляхом перемовин завжди врегулюється. Тому потрібно звернутися. Коли вже не вийшло отримати пояснення від роботодавця, що чому виникла причина заборгованості, або відмовляються. Тому тоді в такому випадку потрібно звертатися до нашої служби, до нашого управління. Ми знаходимося на Високовольтна 22. Кожен працівник, який звертається до нас, ми розглядаємо його скарги, звернення, заяви, прохання про надання роз'яснень. У нас існує сервіс «Інтерактивний інспектор». Будь ласка, якщо, наприклад, є якісь запитання або в роботодавця, або у працівника до нас. Або, наприклад, якщо бувають такі випадки, що працівник там з певних причин не з'явився на роботу, не повідомив, і роботодавцю потрібно виконувати роботу. Він не знає, як вчинити в цьому випадку. Чи звільняти працівника, чи зараз воєнний час не можна цього робити. Ми роз'яснимо, що на період тимчасової відсутності працівника можна оформити тимчасово іншого працівника. Це дозволено законодавством і це не є порушенням. Пані Вікторія, от наостанок розкажіть приклади, будь ласка, під час інспекції, от коли ви перевіряєте суб'єкти господарювання, що говорять вони вам у відповідь, якщо ви знаєте, що там є заборгованість, яка реакція, наскільки може розтягнутися цей термін, коли санкції вже починають діяти, от такі ситуації життєві? Життєві ситуації полягають в тому, що, звичайно, роботодавець не хоче мати заборгованість по заробітній платі. Звичайно, коли ми приходимо до роботодавця з метою проведення перевірки, скажу вам відкрито, що ніхто нам не дуже радий. Тому що наші, хоча ми намагаємося вирівняти нашу, як скажемо, діалог спілкування на рівні, що ми не якісь вороги завітали до підприємства, а ми, може, як-то допоможемо, знайдемо якісь джерела по документам, які підприємство має погасити заборгованість. При, скажімо так, конструктивному діалозі завжди діалог адекватний, нормальний, реакція нормальна. Але ж це завжди гроші роботодавця, і роботодавець, звичайно, пояснює причини, що це виникло не з якихось необ'єктивних обставин. Завжди описують якісь причини, які в них виникли або внаслідок господарської діяльності, або внаслідок якихось ситуацій, як я вже казала, що ми в військовому часі зараз живемо. Тому я не можу сказати, що є такі випадки, що роботодавці утворюють заборгованість яким-то чином сумнівно. На моїй практиці такого не було. Дякую, зрозуміло. Нагадую, ми сьогодні говорили про заборгованість по заробітній платі у Дніпропетровській області та вимоги законодавства. В гостях нашої студії була головна інспекторка управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінос. Дякую, що завітали. Дякую.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!